Привіт, мене звати Аля. Мене Аліна. І ми з України. Батько Аріни зараз знаходиться в гарячих точках на сході. Вона дуже переживає насправді. Вона чекає його і вона молиться. Кожен вечір вона молиться. Дякую Богу за сьогоднішній день. Бережи Боженька нашого тата і всіх воїнів України. У мене було багато малюнків. Я подумала про різні теми. Трьох воїнів. Ангелочка з чортиком. Чортик – це Росія, а ангелочок – це Україна. Ще в мене був такий малюнок, що там, де Україна з Росією шита, як рушник, а на другому вона розшита. Вона казала: мам, було би добре, якщо от на цих бордах висіло щось більш яскраве і добре. І тоді я їй запропонувала, кажу: а давай, доню, от ті малюнки, які ти малюєш і відправляєш на фронт, з цих малюнків зробимо білборди. І так виникла от така ідея. Арінин малюнок був розміщений на двох білбордах. Звичайно, я такий комочок до горла підступив. Надіж Аріна вірила, що існують феї, і саме феї виконують бажання. Зараз Аріна вірить насправді тільки в Збройні Сили України. У кожного воїна є дітки, які моляться, щоб їх тато повернув скоріше. Тому Україна переможе.